Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Відзвітували та один одного привітали. У Хмельницькому відбулося останнє в цьому році засідання чергової сесії обласної ради. Найважче перших 7-9 днів. Хмельницькому виписали з лікарні пацієнта, котрому вперше пересадили нирку від померлого донора. 300 жінок різного віку. В обласному центрі підвели підсумки проєкту «Краса української хустки». 57 депутатів із 64 зареєструвались сьогодні на пленарному засіданні чергової сесії Хмельницької обласної ради. Як розповіла Суспільному голова ради Віолета Лабазюк, це чергове засідання є останнім у 2023 році. Більше депутати без нагальних потреб не збиратимуться. Розпочинається 18-та сесія Хмельницької обласної ради з вітань депутатів з Днем місцевого самоврядування та вручень грамот, подяк, букетів і подарунків. Після цього народні обранці переходять до виконання своїх повноважень розгляду питань порядку денного. Голова обласної ради Віолета Лабазюк звітує про роботу у 2023 році. Без порушення регламенту наші засідання відбувалися. Впродовж 2023 року було скликано 5 сесій, розглянуто 100 питань. Цьогоріч виступ триває близько 15 хвилин. Депутати питань до звіту не ставлять, за голосує 54 депутати. Політологиня Ольга Заславська в коментарі Суспільному телефоном так коментує цей звіт. Треба відзначити, що він не був заздалегідь оприлюднений, тому ознайомитись детально з ним так не було можливості. Але з того, що почули від голови Хмельницької обласної ради, то загалом якихось там глобальних зауважень до цього звіту немає. Він не викликає таких зауважень. Він є досить змістовним, непогано структурованим. В загальних рисах, в принципі, він демонструє діяльність ради. Звіт носить соціально орієнтований характер. Тобто та кількість допомоги, яка була надана різним незахищеним верствам населення. На пленарному засіданні розглядають земельні та господарчі питання, що стосуються комунальних закладів облради. Після вичерпання питань порядку денного директор обласного департаменту фінансів Сергій Пенюшкевич інформує депутатів про виконання бюджету в цьому році. В першу чергу це безумовно вирішення проблем питань територіальної оборони, сприяння військових. Командуванню, підвищення обороноздатності, готовності чи збройних частин України. Це більше 31 мільйона гривень. В цілому, з початку року на ці цілі було направлено більше 115 мільйонів гривень. У відкритому доступі військова адміністрація, що займається фінансами області під час воєнного стану, заздалегідь для ознайомлення бюджет не публікувала. Розіслали його лише депутатам. Голова бюджетної комісії Руслан Лещишин, що зараз служить в лавах Збройних сил, під час виступу запитує. У мене до вас два конкретних питання. Чому на сьогоднішній день, наприклад, по прикладу міста Хмельницький чи інші міста, чому з Хмельницького обласного бюджету не закуплені дрони? І друге питання, коли вони врешті-решт будуть закуплені? На що отримує відповідь? Потрібно розуміти, приклад міста, місто має в декілька разів більше потужний бюджет. Власний бюджет він є обмежений і націлений на утримання спеціальних закладів. В коментарі Суспільному голова бюджетної комісії Руслан Лещишин розповів, під час попереднього перегляду документу виконання бюджету побачив в цьому році витрати, без яких область під час воєнного стану могла би й обійтись. Зокрема, виділена субвенція на будівництво місцевих доріг в цьому році було профінансовано 700 мільйонів гривень. Загалом на останній в цьому році сесії Хмельницької обласної ради депутати розглянули 25 питань порядку денного. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький. Віктор Швець – пацієнт урологічного відділення Хмельницької обласної лікарні. Сьогодні його виписали після операції з пересадки нирки від померлого донора. Зробили її 25 листопада. 12-го року у мене виявили діагноз мотоморноафрит. Від тої пори я лікувався у нефрології і став на чергу на нирку. Мені дуже пощастило, бо я тільки в січні торік став на чергу. А вже зараз у нас в листопаді мені переоперували. Коли Віктору сказали, що є донор, то, каже, почав хвилюватися. Зателефонували, щоб я був на готові, коли мені подзвонили, що я прибув. Я прибув
ночі і вже на ранок прооперували. Голова обласної групи експертів з трансплантології Олексій Підмурняк розповідає, пацієнту трансплантували нирку померлого донора. Вперше на теренах Хмельницької області виконана трансплантація від померлого донора. В Кам'янець-Подільському померла відносно молода жінка, її родичі погодилися, щоб її органи були використані для спасіння життя інших людей. Ми з вінницькими колегами провели забір двох нирок і пацієнту пересадили одну нирку і іншу нирку пересадили пацієнту в Вінниці. Лікар каже, сьогодні 13-та доба після операції. Саме важкий період – це перших 7-9 діб, далі вже період одужання, реконвалесценції, там перев'язки, огляди, підбір терапії. Дуже важливо в цьому випадку сама суть операції в тому, щоб правильно були накладені всі анастомози, щоб запрацювала нирка. А далі вже підбір лікування, тому що пацієнти пожиттєво будуть пити 3 види таблеток. Це дає можливість їх вернути в звичайне активне соціальне життя. Приживання нирки триває до 3 місяців, каже Олексій Підмурняк. Є гостре відторгнення, це тоді, коли відбувається в перші години, є хронічне відторгнення, яке може відбуватися тривалий час, але за цим ми повинні спостерігати і робити все те, щоб все ж таки орган прижився. Пацієнту заміна нирки нічого не вартує, каже Олексій Підмурняк. Усі витрати на таке оперативне втручання покриває держава. Держава повертає 860 тисяч. Туди входить все. Туди входить етап підготовки, етап діагностики, етап лабораторного обстеження, співставлення донор-реципієнт. Туди входять всі імуносупресивні препарати, ті, які треба на етапі оперативного втручання. Туди входять всі шовні матеріали. За словами Олексія Підмурняка, наразі ще 15 пацієнтів на Хмельниччині очікують своєї черги на трансплантацію нирки. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. 7 грудня 2023 року – рівно рік, як у Хмельницькому стартував проєкт «Краса української хустки», на якому жінок різного віку безкоштовно фотографували в українських хустках. Хмельничанка Марія цього дня вже вчетверте на проєкті. Це не просто фото і зав'язати хустку, виставити в соцмережі. Це таке, знаєте, долучення до чогось такого дуже великого і гарного, чарівного, прекрасного, свого національного, такого от рідного. 300 жінок різного віку, дівчат та дівчаток сфотографувалися в українських хустках за рік дії проєкту, який відбувався в обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва, розповідає заступниця директора центру Валентина Петрова. Участь була безкоштовна, але учасники приносили смаколики, які передавалися військовим шпиталям. Цього разу хмельницький гурт з Грицьком співав та показував обряд спивання молодої. У обласному центрі культури і мистецтв експонується виставка колекціонерки з Маківської громади Лілії Надольської. За її словами, у її колекції понад 200 українських хусток. Точніше, 270, каже колекціонерка, розповідає, її колекція почалася із білої квітчастої хустки – подарунка батька. Її він привіз 45 років тому з заробітків, каже Лілія, і коштувала вона, як місячна зарплата середньостатистичного українця. У колекції сучасні старовинні хустки, каже Лілія. Принесла мені жінка з Мосила, яку її бабуся подарувала мамі, а мама подарувала її. Вона ще з 1902 року. Волонтерка проєкту Олександра Пасічник каже, є десь 25 способів зав'язування хустки, так як у Лілії зветься 2 рулики. Впродовж року різні техніки фотографували і її особисто хусткувати дівчат до вподоби, як і носити українську хустку. Моя мама завжди ходила ось так в хусті, і я з дитинства також любила так одягати хустку. Коли мені важко чи я хвилююся, я завжди одягаю прабабусину хустку, і я просто відчуваю, як цей родинний зв'язок мені допомагає. Координаторка проєкту Валентина Барцонь розповідає. Рівно рік тому ми розпочали проєкт, весь рік знімали, у нас дуже багато учасників було, ми його сьогодні не завершуємо. Багато бажаючих, тому ми його продовжимо впродовж року наступного. Світлана Поробок, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Це село Правдівка Ярболинецької селищної тергромади. Від початку повномасштабного російського вторгнення його жителі, зі слів старости Наталії Костенко, займаються волонтерством. Допомагають українським військовим.
У вільний від роботи час смаколики для українських військових роблять вчительки сільської школи – Світлана Костенко, Наталія Борбуцька і Оксана Назаренко. Кажуть, одна з їх улюблених страв – пиріг малай. Швидко замішується, швидко випікається і швидко з'їдається. Коли ми привозили, то вони казали, що це торт. З'їли кусочок торта, побували вдома. Світлана Костенко і Наталія Борбуцька пригадують, як у лютому 2022-го почали волонтерити. Ми просто взяли всі свої сили в руки і почали допомагати, почали готувати обіди, почали готувати випічку. А тим більше, коли ми бачили, що воно потрібне, воно необхідне, і ми можемо внести хоч маленьку часточку для нашої перемоги, то це надихало нас ще більше працювати. Ще одним таким було поштовхом, коли вирішили допомагати і прибігли на територію нашої школи. Була велика кількість людей, які їхали хто машиною, хто бусом, хто тачкою, хто мотоблоком, везли різні продукти, які тільки можна. Кожен хотів допомогти всім, чим міг. Домашню випічку для українських військових роблять пенсіонерки в колишньому закрійниця, вчителька та зоотехнік Марія Мельник, Ольга Романішина та Неоніла Боричко. Ще одну порцію спекли, зараз будемо робити замість на другу порцію. Робимо спочатку опару, розводимо дріжджі, сипемо цукор, щоб нам опара підійшла. Поки підходить опара, волонтерки співають українських пісень. Далекі в дорозі, під крилами море, чи знаєте, рідні, яке у нас горе? Замість підсніжників кров і сльоза, чи чуєте в небі, іде в нас війна? Жінки напекли пиріжків із вишнями на черзі з яблуками. Тісто для пиріжків замішує 82-річна Неоніла Боричко. Говорить, разом із випічкою займається вишиванням. Багато в мене є вишитих картин. Я би хотіла продати їх. Ну, може, не всі, може, я знаю. Щось хлопцям допомогти. Чи купити якісь, я знаю, що їм треба. Тепловізори, дрони. В адмінбудівлі села Правдівка працівники культури Ярмолинецької селищної тергромади облаштували кухню і квасять капусту. Хлопці чекають підтримки від нас. Завдяки нашій підтримці їм там не так важко те все переживати. Тому що як коли звісточка з дому від людей, них тоді хоч дух бойовий піднімається. Здебільшого продуктами харчування допомагають українським військовим жителі села Правдівка. Таких 900. Волонтерять, зі слів старости Наталії Костенко, у кожній хаті. Разом із жителями сусідніх сіл купили 3 автомобілі для військових. Наталія Костенко каже, допомагатимуть захисникам, поки в тому буде потреба. Ми повинні їм допомогти, тому що перемога – це саме головне, що ми хочемо на теперішній день. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.